Мова – це важлива частина культури і традиції, без нього не можна жити. Вона не потужна, вона може висловити як емоції, почуття, відчуття, так і щось наукове. По паспорту я Антон Кузнєцов, а називаю себе Антін Кузнєцов. Інженер телекомунікацій і ще й письменник. І перекладач. 45 років приблизно я не розмовляв українською, лише цю. Я жив на Сахаліні, там ніхто не розмовляв українською мовою. І вважав, що це непогано було, а не так було важливо. Коли був перший Майдан, я побачив ці дії і зрозумів, що треба не тільки призначати себе формально українцем, а треба зняти українську мову. Я почав спілкуватися в листуванні українською, але розмовляти так і не почав. А потім, коли вже був другий Майдан, я все побачив, я люто українізувався і сказав, що тепер розмовляю українською. Було дуже складно, це була така як ламана, негарна. Може, вона когось дратувала, але я почав як міг, і воно поступово поліпшилося. Вивчити якусь мову програмування треба писати на цій мові. Щоб вивчити українську, треба читати українську, слухати, писати, розмовляти. І з практикою воно приходить. Коли вільне вухо, можна слухати аудіокниги українською мовою. Ми бачимо, що робиться з мови. Це використовується як чинник політичних ігор, і навіть з постави мови може починатися війни. От. І щоб не було зайвих у нас проблем політичних, геополітичних, нам треба бути єдиною нацією, країною. І єдина мова – це дуже важлива складова перспективного майбутнього.